Самого ранку пані Наталія прийшла у Вознесенівський ЦНАП. Каже, мріє відкрити власний магазин господарських товарів. У цій справі вона новачок, тому й прийшла на консультацію до інформаційного пункту підприємця. Я прийшла обратитися в ЦНАП, узнати, хочу розпочати свою власну справу, де зареєструватися як підприємець, які документи потрібні для цього і який порядок реєстрації. Інформаційний пункт підприємця працює на базі Вознесенівського центру надання адмінпослуг вже тиждень. У ньому влаштовують безкоштовні консультації для бізнесменів. За допомогою може звернутися мешканець будь-якого району міста. Тут надають інформацію щодо можливості відкриття власної справи, розповідають про навчальні програми, тематичні події та заходи. Як розпочати власну справу, де можливо отримати кредити, в яких банках можливо отримати кредити, як працює програма 579, і питання ще податкового законодавства, питання праці можуть бути, які перевірки, які штрафні санкції, які документи потрібно мати у разі, якщо буде перевірка суб'єкта господарювання. Зараз пункт єдиний на все місто. Він працює у тестовому режимі, тож протягом півроку фахівці спостерігатимуть за його роботою. Якщо проект буде затребуваним, то його впроваджуватимуть і в інших районах міста. Яна Потоцька, Владислав Овчаренко, телеканал Z.